Членами гуртка лісівників є понад два десятки сопівських школярів. Діти із задоволенням відвідують заняття. Допоки зимно, вони проводять засідання лише у шкільних аудиторіях. Однак згодом вже виходитимуть на пришкільні ділянки, до лісу чи річки. Дітлахи кажуть, що саме практичні завдання їм до вподоби. Я вважаю, що тут можна навчитися багато цікавого про ліс, навчитися його берегти і садити дерева. Коли в нашій школі ввели гурток «Юні лісівники», я з великим задоволенням вступила до нього. Тому що ми тут вчимося розрізняти різні види дерев, види насіння, досліджуємося, як за ними доглядати. Ми допомагаємо нашим меншим пернатим друзям птахам. Зробили для них годівнички у нашому саді та у лісі. Керівник гуртка намагається якомога доступніше розповісти школярам про те, як треба берегти природу. Запрошують на засідання і лісівників. Так, цього разу приїхав до учнів багаторічний директор Коломийського державного лісгоспу Іван Равлюк. Він зазначив, що із учасників гуртка виходять гарні помічники працівникам лісу. Дуже приємно, що цей гурток, він має бути шкільним лісництвом. У нас є з ним договір з цією школою. І мені дуже приємно бачити таких ентузіастів, бо зараз в більшості вже мало створює хтось такі лісництва. І ці діти, що вони тут є, вони може не оберуть, може оберуть своє майбутнє життя, пов'яжуть з лісом, але в крайньому випадку вони наберуть багато знань. Директор школи Любов Гринчук зазначила, що дерева згадуються і у заповідях Божих, тому доглядати за ними – це обов'язок кожної людини. Вона вірить, що школа лісівництва має велике перспективне майбутнє і докладатиме для цього всіх зусиль. Бажаю, щоб наша школа лісництва процвітала, а ви колись гордилися, як не ви, то ваше покоління. І ті уже добрі паростки, які ви вже зробили, а це різні проведені вами акції. І акції «Збережи ялинку», і акції «Посади дерево», і «Збережи первоцвіти», вони мають велику результативність. Зараз гуртківці активно розклеюють у селі листівки, де закликають не чіпати первоцвіти. Далі нові акції та допомога місцевим лісівникам.